Це в даний момент, я раптом 10 хвилин тому знімала обзорчик свій на вулиці. Вон лежак, вон моя лілія. І подивіться, яка сьогодні знов чорна хмара. І хочу показати, що у мене цвіте зараз вдома. Це вже друга квіточка мого пафіка, волохатіка. Красавчик такий рожевий. Це у нас рум'яно на ділінаті. Ось він, молодчиночка в мене. Цвіте моя, ось красота. Опа. Видно? Така от красуня, глазастик. Це у мене в чехлах катлея. Це у нас що? Валькіріана на щось. Ага, це катлея Сіабріс. Валькіріана на ще когось, не пам'ятаю на кого. Один чехол випустила, десь є ще. Я бачила другий. А ось другий чехольчик. Сподіваюся, все буде добре. Так само там катлеї в чехлах. Це успішно адаптовується моя порпората. Мій тадечик проснувся. Ось така краса. Іди мене наручники. Опа! Мій тадечик проснувся. Це у нас ось знімає відео, сидає на руках. І так само ще довго вже цвіте моя мінталіопсіс. Не можу його. Ось. Красавчик. Це цвіте мій ріліс. Ось там. Не можу показати ближче, от я вам в руках. І це мої вандусі. Цвітоноси, про них потім я покажу їх на відео. Тут у нас там два цвітоноси. От видно просвічується. І ось тут он ще цвітонос. І хочу показати вам ще. Ох, вже взвіявся, подивіться, який звіявся вітер. Хочу показати мені вам, як. Дивіться, хто до мене прийшов. До мене прийшла одна із котлей Лімдіана Тіпо. Дуже класна вона дівчонка. Мама, і... Ха! Спустили. Спустили тебе. Каже, привіт. От моє Шонько прийшов. Не хочеш, Бозі мій Бозі. І подивіться, тут у нас ще чехол. І я маю на меті зробити так, щоб вона пустила коріння і працювала. Ось так. Загалом ніби все. Там ще цвіте мій акваріум. Мій дендробіум не перестає цвісти ще від початку зими. Ось так. Це цей мій величезний дендр, якому вже 15 років. Ось ще шматочок. Ще далі починає цвісти. Далі цвіте мій ангел Льюіс. Гавнопсіс. Ось подивіться, яка гілочка. Само. Це мій психопсіс. Ну, тепер він, тоді ще раптом дві неділі тому він був такий смішний, не так як не як пташенятко, яке вилізло з гнізда. Знаєте, таке неакуратне, неохайне. А тепер я на його дивлюся, я бачу реально перед собою пташку. Пташку, яка летить. От така от вогняна пташка Фенікс. Ось так. І тут у мене в бутонах котлеї, але я вже в чехлах, от бачите, багато чехлів, але я вже їх покажу, як вони зацвітуть. Ще шматочок хочу показати, не можу минути, як я кажу, під віконня мого чоловіка. Ось така от красота. Там у нас не перестає каскад цвісти. Фаленопсіс попкорн. І ось розквіт красотінь. Ось яка от така няшна-няшна, ніжна-ніжна, це сапфірчик. Такий, до речі, як сонечко світить, він переливається різними кольорами. Просто ось він не може. Він не дуже гарний, ніжна квітка, не може зсередитися. Сапфірчик такий є. Маленький, але дуже гарний. Тут у нас каскад.
От за що я люблю фаланопсис, за що вони завжди цвітуть. От вони от постійно цвітуть. Попугайчик. І... Це адаптується мій пікочіп, я його купила реанімашку, фактично зовсім без коріння. І зараз от в мосі повністю наросло коріння. Тобто мох зробив свою справу. Можу показати, бо це реально, от бачите, не знаю, видно, от корінці, бачите, коріння в активному рості. Видно, в кінці включилося, а було фактично без коріння. І пішов середній листочок. Тобто, красота. Тобто, у мене тут на сходові завжди усе цвіте. Ось так от. Ну, мусила я показати під віконок свого чоловіка. Все. Все, всім па-па, ставте лайки, заходіть в гості.